Це корпус Хмельницької міської лікарні з боку Старокостянтинівського шосе. Сюди мобільна бригада швидкої допомоги привезла пацієнта з ковідом. Для оформлення хворих на ковід у міській лікарні облаштували окреме приймальне відділення, розповідає директор Хмельницької міської лікарні Валерій Гарбузюк. Всіх пацієнтів, яких ми колись госпіталізовували, ми приймаємо в тому старому приймальному відділенні, де воно було. А для пацієнтів з COVID-19+, або підозрою, ми зробили, так би умовно, нове приймальне відділення, яке знаходиться в корпусі номер 3 зі сторони Старокостянтинівського шосе. І тут повністю закрита територія. За словами Валерія Гарбузюка, у міській лікарні для хворих на ковід розгорнули 130 ліжко-місць. Додає, основний вік хворих з таким діагнозом – від 50 до 70 років. Їх до лікарні відтепер приймають через день. Опорним закладом з надання допомоги хворим на ковід у обласному центрі залишається Хмельницька інфекційна лікарня, розповідає її директорка Оксана Піддубна. Зараз медзаклад переповнений, мають 180 хворих на 150 ліжок. Лікарка каже, за добу приймають від 30 до 50 пацієнтів. Більшість хворих середнього віку. Оскільки хворих за останні тижні почало госпіталізовуватись в дуже великій кількості, вони дуже важкі, ми просто не встигали виписувати і знов приймати хворих, звільняти ліжко-місця для того, щоб госпіталізувати. Тому склали такий графік госпіталізації. Один день ми приймаємо, а ми приймаємо від 30 до 50 хворих. На другий день ми виписуємо хворих, готуємо ліжка до наступного госпіталізації. Лікарка говорить, що така почерговість дає в першу чергу змогу перепочити медперсоналу. Персоналу не збільшилося, зменшилось, а хворих збільшилось. Це дає можливість просто передихнути і підготовити ліжко-місця для хворих, які будуть поступати через день. Чергування лікарень через день встановили, аби впорядкувати прийом ковідних пацієнтів, говорить начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Сімейні лікарі знають, що сьогодні приймає там міська лікарня, значить направляють в міську лікарню, завтра направляють в інфекційну лікарню. Точно так само швидка допомога. Вона знає, куди вести хворих. Коли приймали паралельно обидва заклади, було таке ніби як перефутболювання своїх повноважень. Борис Каш додає, що сьогодні лікарні обласного центру повністю заповнені пацієнтами з коронавірусною інфекцією. Пояснює, що сьогодні є основними показниками для госпіталізації пацієнта. Наявність дихальної недостатності і низької сатурації – це насиченість крові киснем. Тобто накладається пульсоксиметр там на палець чи на вухо, визначається насиченість киснем крові в дрібних капілярах, і якщо цей показник нижче 92%, це є показ до госпіталізації. Не кожен факт ковіда має лікуватися в стаціонарі. Якщо ковід не підтверджений, то ці пневмонії доліковуються в пульмонологічному відділенні міської лікарні. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.